Десятки антикварних автомобілів проїхали серед містям кубинської столиці. У Гавані такий автопробіг влаштовують щороку. І ретро-транспорт давно вже став візитівкою острівної держави. Організатори кажуть, цей заїзд – чудовий спосіб показати світу особливості кубинської культури. Якось мене запитали, що для вас значить ваша машина. А я відповів, це як собака, відомо, що він найкращий друг людини. А для мене це мій автомобіль.